Пентагон встановив червоні лінії щодо використання українських літаків F-16 під час війни між Росією та Україною. Про це повідомило видання «Армія Інформ», цитуючи слова представника Міністерства оборони США Патріка Райдера в інтерв'ю «Радіо Свобода». Відповідаючи на запитання щодо обмежень використання F-16, Райдер зазначив, що західні країни дозволяють застосовувати ці літаки лише на території України. За його словами, після отримання літаків Україна отримує унікальні повітряні можливості, спрямовані на захист суверенної території України та в межах її кордонів. Раніше, 11 березня, таблоїд The New York Times повідомляв, що до літа Україна отримує перші 6 винищувачів F-16. Зазначалося, що 12 українських пілотів після 10 місяців навчання в Данії, Великій Британії та Сполучених Штатах будуть готові до бойових вильотів на F-16 до літа поточного року. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео.